Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відновити видалену сторінку ВКонтакті. Це робиться дуже просто. Вводите сюди телефон або емейл, до якого була прив'язана сторінка, і вводите пароль. Якщо не пам'ятаєте пароль, натискаєте «Забули пароль», вводите тут телефон або емейл, і вам відправлять смс-повідомлення, відновлять пароль, а тоді вже знову ж таки зможете увійти. Я входжу. Просто. Я зайшов на сторінку Козак.Твій. І ось тут є дата, до якого часу ви можете відновити цю сторінку. 9 серпня. Натискаємо на «Відновити сторінку». І ще раз «Відновити сторінку». Ось і все, сторінка відновлена. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь. Якщо не допоміг, залишіть коментарі з уточненнями до відео. Дякую за увагу!